Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Беє». На оригінальній упаковці від компанії «Беє» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячки та назва культури. В нашому випадку це буряк столовий води. Також вказана фракція. Насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на декількох мовах від постачальника та кінцевий строк придатності. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.